4 до 5. На 1 гривню вирішили підняти ціну за перевезення в громадському транспорті Мукачева. Люди обурені, кажуть, і раніше вартість проїзду була немала, а зараз годі й казати. Я ставлюся недобре, бо то дорого. Звісно, то так не мало би бути, бо грошей так не вистачає. Якось будемо жити, але шкода, що дорожає. Я рахую, що це неправильно. Дуже неправильно. Може, міськвиконком буде доплачувати. Не знаю, що вам навіть сказати, але це неправильно. Дорого, звісно, що дорого. На наші зарплати, на наші ціни. Підвищити треба зарплатню, а потім пенсію, а потім квитки. За словами мукачівців, відстані в місті не такі вже й великі. 5 гривень – занадто велика ціна, щоб проїхати інколи лише кілометр-два. Для людей це трішки забагато. В дві сторони – 10 гривень. Якщо їхати з Підгор'я на Догіда, наприклад, то могли зробити ще дешевше. Тому що є різниця їхати з Підгор'я на Догіда і їхати з Підгор'я на Доокружної. Це не від нас залежить, на жаль. Якщо б люди зарплату мали нормальну, та тоді нехай би й дорожало. А так люди безробітні багато. Молодь має роботу, а такі, як ми, вже куди нам. Я згідний платити 5 гривень і 10, щоб вони ходили. Ну, в одне время. Був сьогодні такий випадок, що маршрутка приїхала, розвернулася і взагалі не стала. Коли їздили за гроші, ті звичайні старі білі маршрутки, мені кажеться, що вони частіше їздили і зручніше було оплачувати готівкою, і з сумками легше зайти, і з дитиною, дитина не страдає. Інколи стара бабуся йде, то теж її палка може і вдарити. Довго чекати буває іноді таке, ну, люди жаліються, тому що спочатку було, ну, їхали по графіку. Тільки зупинилися, люди зайшли, вони поїхали. Інколи буває, що півгодини треба чекати. Нові автобуси почали курсувати вулицями Мукачева майже рік тому. Їх закупили за кошти з міського бюджету, тобто за гроші платників податків. Однак нарікань від пасажирів, як вистачало тоді, так вистачає і зараз. Змінилось одне – ціна. От тепер ви були свідком, ви бачили, що ми і помахали, і якраз перед носом закрив. Так що і такі ситуації часто, і дуже часто трапляється так, що в мене вже було 3 такі випадки, що я з карточки мене зняло 2 рази по 4 гривні. Тому що за першим разом не пропускає, а потім шофер заставляє нажимати 2 рази кнопку, і 2 рази я за 8 гривень, один проїзд мене обходить 8 гривень. Я йду з дитиною, дитина вже не раз получала тою палкою. І дуже важко зайти, коли дві сумки в руках, хоч бери їх у зуби та й заходи. І дуже часто не працює той термінал на маршрутці. Тобто якість перевезень не змінилася, а от ціна піднялась. В чому ж причина зміни тарифу, мукачівці не розуміють. До того ж, прийняла це рішення влада без будь-яких громадських обговорень. Не розумію, чому кулуарно підняли тарифи на транспортні перевезення наших мешканців. Я не знаю, чому це рішення було прийнято якось без опублікування проєкту рішення виконкому щодо підняття тарифів на автоперевезення. За розрахунками фінансового аналітика Івана Білащенця, оптимальна вартість проїзду мала б становити не більше 2 гривень. Своє звернення він направив до міської влади, де просив пояснити причини підняття тарифу. Як керівник політичної партії «Наш край», я зробив запит до міськвиконкому десь місяців 4. Чому тарифи на маршрути, які обслуговують автобуси, закуплені за бюджетний кошт, є в порівнянні з тарифами, які обслуговують інші маршрути? Вони просто вказали в своїй відповіді, зіслалися на розпорядження та рішення виконкому, яке було затверджено в середині 15-го. Жодних цифр та розрахунків у відповіді не надали. Також повідомили, що зменшення вартості тарифів на пасажирські перевезення є необґрунтованим. Однак не пояснили, чим ґрунтувались, піднімаючи ціну за проїзд. На жаль, це не розрахунок, це відписка, заробітна плата і вартість пального, як вони завжди люблять це говорити, не виросла на такі великі відсотки, як підняття тарифу на відсотки 20-25. Я можу сказати декілька тезисів, що може вплинути на підняття тарифів. Це, як я вже наголошував, це збільшення вартості палива,
збільшення вартості заробітної плати, збільшення амортизаційних нарахувань. Як відомо, ціна на пальне останнім часом не піднімалася. Про амортизаційні нарахування для нових автобусів і мови не може бути. Варто додати, у відповідь на інформаційний запит одного з інтернет-видань про витрати, доходи та зарплати працівників від комунального підприємства, яке орендує нові автобуси в Мукачеві, «Мукачевпастранс» надав інформацію. Врахувавши орендну плату, закупівлю пального для автобусів за період вересень-грудень 2017 року було витрачено майже 2 мільйони гривень. У підсумку, якщо додати усі зазначені у відповіді на запит суми, витрат виходить чималенька сума – 6 мільйонів 233 тисячі 604 гривні. У той же час дохід та обсяг коштів, відшкодованих за пільгові перевезення, становить 5 мільйонів 252 тисячі 966 гривень. Відтак, в результаті отримуємо невтішну цифру – різницю між доходами та витратами – 980 тисяч 638 гривень. Автобуси купили за кошти громади міста. На автобусах їздить громада міста. Вони перебувають власності громади міста, і громада міста сама собі підіймає проїзд на ці автобуси. Я думаю, що основним мотивом міського голови підняти тариф на громадські перевезення, це саме було за рахунок підняття тарифу, щоб це підприємство якось вийшло, хоча б в нульовий баланс працювало чи отримало якийсь невеличкий прибуток. Залізла міська влада в таку сферу бізнесу, який не орієнтується, не знає нею займатися, вирішила займатися громадськими перевезеннями, а в результаті вийшло, що в них це не виходить робити прибутково, на відміну від приватних перевізників. І зараз вони хоч якось намагаючись втриматися, як би сказати, на плаву в очах громадян, то піднімають тарифи, щоб це підприємство хоча б працювало в нуль. Тим часом приватні перевізники і самі були б не проти придбати нові автобуси вже за власні кошти та надавати послуги пасажирам. Однак їм міська влада це чомусь навіть не запропонувала. Міська влада забрала у приватних, можна сказати так, забрала у приватних підприємців, перевізників автобусні маршрути, на яких приватні підприємці працювали і не були збитковими. У них на сьогоднішній час одні з найкращих рентабельних автобусних маршрутів. Варто додати, нове комунальне підприємство «Мукачевпастранс» отримає відшкодування за пільгові перевезення з міської казни у повному обсязі, тоді як приватні перевізники цього не мали. Відшкодування за пільгове перевезення пасажирів «Мукачевпастранс» за січень місяць отримав більше півмільйона гривень. Інші перевізники не отримав ніхто. Лише одне комунальне підприємство «Мукачевпастранс». Допоки не працював цей мукачевський «Пастранс», відшкодування за пільгове перевезення було у розмірі 60 копійок, незважаючи на те, хоч тариф там був 3 і 4 гривні. Це є теж порушення до закону України про автомобільний транспорт, в зв'язку з тим, що там чітко сказано, що відшкодування повинно бути за пільгове перевезення пасажирів у повному обсязі. Ну, коли почав працювати мукачевський «Пастранс», зразу тариф підняли, тобто відшкодування за пільгове перевезення підняли у повному обсязі. Чому найпопулярніші маршрути раптом виявились збитковими, залишається таємницею. Так чи інакше, з 7 травня мукачевцям та гостям міста доведеться їздити у громадському транспорті за новим тарифом у 5 гривень.